Рома, Слава, ви в отношениях? Так, але я хочу сказати, що... Не друг Так, неудобно получилось, простите. Ну, вы друзья, да? Вы в разных отношениях. Рому смотрит любимая женщина. Но дружба возможна. Ну, нет, мы не видели этих фотографий в Фейсбуке, конечно. Да, добре. Я хочу сказати, що я вірю у дружбу, коли дружать чоловік із жінкою і немає інтимного зв'язку. Тому що я виросла малою із хлопцями, грала роль медсестри і ми грали в війну. Потім я пішла далі працювати. А медсестру моїми... не переросла і грала? Ні. В ігри не переросло, тільки такі казачки. Ярослава Руденко – співачка із потужною патріотичною енергетикою, солістка Національної філармонії та ансамблю Збройних сил України. Я багата, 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 божевіщий батько і мати. Лауреат міжнародних та всеукраїнських фестивалів, заслужена артистка, титулована на звання «Людина року». Талановита руденька красуня – справжня іскра, що розпалює полум'я української пісні в серцях мужніх бійців АТО. Ярослава впевнено заявляє, наше завдання – підтримувати бійців, а пісня завжди допомагає боротися. Чоловік Ярослави – генерал-майор Служби безпеки України Григорій Руденко. І хоча він на 40 років старше, дівчина палко ревнує чоловіка та охороняє його від прихильниць одноліток. Їх поєднала любов до народної пісні, тому для співачки коханий натхненник – найперший і вимогливий глядач та головний меценат. Я виросла малою із хлопцями, грала роль медсестри і ми грали в війну. Потім я пішла далі працювати. А медсестру моїми... не переросла і грала? Ні. В ігри не переросло, тільки такі казачки. Потім ми просто друзями... не доіграли, Слав. Це очень такий случай, який тільки підтверджує. Мені подобалось лікувати поранених. Лежащих мужчин на земле. Видимо, мама вовремя забирала вас со двора. Это вы, Ярослава, насмотрели сумасшедших красивых фильмов про любовь. Документальные фильмы про любовь, порно называется. Да? Да? Ну, а, кстати, дивилася. Володь, почему они с нами сегодня такие нечестные? Ну, вы а видите? Я не знаю. Вот мне тоже хочется узнать. Знаете, это же правдиво шоу. Честность, она правда некрасивая сама я по себе. Извиняюсь. Люди боятся правды. Вы продолжайте извиняться. Очень хорошо получается. Рома, психологи, они всегда извиняются. Это очень хорошо. А, да? Мне такие бабы. Возможно, вы не знали, что ваши друзья влюблены в вас. Не, они не были в меня закоханы, не. Славочка, просто нужно на личную консультацию. На самом деле, я первая бесплатно. Мужчины не всегда говорят то, что они чувствуют. Конечно, самые смелые, вот, когда уже понимают, что все, пути обратно нет, они признаются вам. А так, возможно, вы считали их как друзей и тайно манипулировали просто ими. Да? Вот. Нет. Какими-то. А теперь половина мужчин в фантазиях представляют медсестру. Она вас вспоминает. Помню, я у нас медсестра, она была, влюблен был в нее. Ром, ты в отношениях? Да, я женат. Вот.